Доброго вечора, це програма «Прайм Аналітика» і я, її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політолог, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Доброго вечора, з ним перемогу. Та політехнолог Юрій Подорожний. Доброго вечора. Вітаємо, найближчим часом говоримо про таке. Мобільні та адреси. Поліція Івано-Франківщини вимагає контакти євреїв Коломиї. Перемогу над нацизмом здобули лише США та Великобританія. Трамп. Карантинні послаблення у Франції. Ексклюзив КРТ. Міністерство охорони здоров'я все ще вивчає ситуацію з невиплатою надбавок медикам за роботою з хворими на коронавірус. Поки її отримали лише у одній Полтавській області. Сьогодні туди приїхав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Він перевіряв, як на Полтавщині працює пілотний проєкт реформування медицини, який відрізняється від запровадженої по всій країні медичної реформи. Єдина область, яка дійсно виплатила в повному обсязі, це саме Полтавська область. В середньому вони сплатили кожному медичному працівнику, який працював з COVID, близько 21 тисячі гривень. Це саме ті 300%, які вони і повинні були сплатити. Порешті будемо розбиратися, і я впевнений, що ми доведемо це до кінця, і всі наші медичні працівники отримають належну їм заробітну плату разом з надбавками. Кількість інфікованих коронавірусом за останні 4 дні в Україні зменшилась. За останню добу підтверджено 416 нових випадків інфікування. До цього виявляли понад 500 заражень щодоби. Найбільша кількість занедужавших у столиці, в Чернівецькій та Рівненській областях. Жодного випадку минулої доби не підтверджено в Сумській, Донецькій та Луганських областях. В Україні стартував перший етап послаблення карантинних обмежень. Тепер у всіх регіонах країни, крім міста Київ, Львівської області, дозволено відвідування парків, скверів, а також дитячих та спортивних майданчиків на вулицях. Можуть працювати кабінети стоматології, салони краси, перукарні, відновлюється діяльність нотаріуса, адвокатів, психологів. Також можуть працювати літні майданчики, кафе і магазини у торгових центрах площею менше 300 метрів квадратних. В столиці послаблення запрацює з вівторка, тобто з завтрашнього дня, 12 травня, а на Львівщині лише з 15 травня. Сьогодні Франція теж розпочала вихід жорсткого карантину, який тривав у країні майже 2 місяці. За останню добу там зафіксовано 70 летальних випадків від коронавірусу. Це найменший показник від 18 березня. Останній місяць в країні щоденно зменшується кількість ушпиталених пацієнтів. Про подробиці скайпом розпитаємо нашу колегу Олесю Варламову. Вона мешкає у французькому місті Мец. Олеся, доброго вечора вам. Тож, як виглядає послаблення карантину по-французьки? Що віднині вам дозволили? Дуже би хотілося, щоб нам дозволили вихід в ресторан, ви знаєте, з танцями, піснями, з караоке, зустрічі з друзями, бо ми за цим засумували. Але, на жаль, ресторани закриті, дискотеки, кінотеатри, всі великі зібрання теж заборонені, більше ніж 5 тисяч. Але вже дозволені невеличкі весілля до 20 людей, також похорони, не можу про це не вказати, відвідування цвинтарів. І зараз ще нам дозволено також відвідувати інші магазини, не продуктові, тобто бутики відкрилися, але не великі торгові центри. Також можна збиратися з друзями десь на природі до 10 людей. Але парки і сквери закриті. Хочу сказати, що вони закриті. У нас Франція поділена на 2 зони – червону і зелену – за кількістю захворюваних. Тобто я зараз живу в червоній зоні і також Паризький регіон. Там, де велике скупчення людей – це червона зона. Адже там дуже багато інфікованих і саме вони перебувають у лікарнях. Тобто нам заборонено відвідувати парки, сквери, також заборонено гуляти на березі ріки, бо в нас є велика набережна, ми не можемо гуляти, бо всі пляжі також будуть закриті до 1 червня. Вже можна буде пересуватися без дозволу такого письмового, раніше ми його роздруковували і постійно мали з собою, не більше годинки на день, а тепер вже можна гуляти до схочу і виходити будь-який час і не мучити бідного песика прогулянками нескінченними. Так, але вже не можна відвідувати інші регіони, тобто лише покидати свій дім на 100 кілометрів. Далі вже не можна. Також в транспорт, громадський транспорт можна заходити лише в масці і з цим дозволом.
Поки що без дозволу цього можна гуляти всюди, крім громадського транспорту. Також хочу сказати за школи. Так, школи і садочки вже відкриті у нас від сьогодні, але є рекомендації, якщо батьки проти, то можна дітей лишати вдома. Вони можуть продовжувати навчання онлайн. І багато дітей такі погодились на ці умови, бо їм вдома краще. Коледжі з 18 травня відкриють, а університети і вищі навчальні заклади ще далі. Вже будемо чекати до подальших розпоряджень. Можливо, це буде червень і липень. Окрім транспорту, чи потрібні масочки, наприклад, зайти в аптеку, в магазин? Так, дійсно, маски рекомендують мати з собою, адже можливо, якщо ви відвідуєте перукарню або салон краси, або якийсь магазин. Тобто я знаю навіть дівчину, яку не пустили в магазин, вона хотіла купити собі фарби, а її не пустили туди без маски. Тобто є розпорядження вже саме власника магазину або закладу, який вимагає маски. І, тобто, крім транспорту, його варто мати з собою просто в кишені або в сумочці, щоб якщо за потреби її надягнути, але на вулицях. Так, люди ходять без масок переважно і немає вимоги носити просто на вулиці маску. Як французи відреагували на зняття оцих всіх обмежень? І чи немає ажіотажу, чи навпаки якогось психологічного бар'єру, що люди відвикли спілкуватися? Я бачу дійсно, якийсь бар'єр вже існує, тому що якщо йдеш по вулиці і хтось йде на зустріч, то я його оминаю. І людина теж так зупиняється трошечки, особливо якщо це літня людина, то вона трошечки так маску поправляє і сторониться, бо якось ми просто відвикли від людей, мабуть. Але якось такого ажіотажу, щоб всі там вийшли на вулиці, щоб всі гуляли в центрі, якось так нема такого. Дійсно, збільшилася кількість машин, збільшилася кількість людей, які зараз виходять на вулицю, але поки що люди досить таки стримано дивляться. Вони дивляться так, чи будуть більша кількість інфікованих, чи менше. Тобто спокійно сприймають. Пані Олесю, скільки штрафів, може ви орієнтуєтеся, скільки штрафів у перший день виписали порушникам карантину? Поки що в перший день поліція лояльна. От сьогодні і завтра вони просто будуть дивитися, рекомендувати. Тобто я знаю, що є перевірки на станціях, є перевірки в транспорті. Просто поліція питає, куди ви їдете? І яка мета вашого пересування транспортом? Вони поки що так дивляться, але вже з середи будуть суворі перевірки, і якщо не буде з собою дозволу письмового або маски в транспорті, то також буде штраф у 135 євро. Скажіть, будь ласка, коли у вас запрогнозують наступний етап послаблення карантину? Так, зараз уряд буде дивитися ці три тижні, коли вони зняли так перші вже заборони, вони будуть дивитися, чи збільшаться цифри, чи ні, яка буде статистика. Якщо за три тижні статистика збільшиться, то дійсно будуть введені нові заборони і, можливо, будуть зняті дозволи, які вже є зараз. Але сподіваємося, що буде тенденція продовжуватися, адже в нас вже помирає менше людей і будуть відкриті ресторани, фестивалі і великі такі заклади. Хоча кордони ще закриті будуть до 15, кордони з Євросоюзом будуть закриті до 15 червня. Пані Олесю, сьогодні по всьому світі розлетілися дослідження з британських вірусологів, які на статистичних даних доказали, проаналізувавши дані смертей та летальних випадків, що власне темношкірі британці в 4 рази виявляються більше вражені. Чи є у вас такі, можливо, дані по Франції? Маєте на вихідці з французьких колишніх колоній? Я не знаю, Франція настільки толерантна до вихідців, до всіх людей, які мігрували, які приїхали, що я не думаю, що це є настільки політкоректним проводити такі дослідження. Тобто вони абсолютно не проводять. Така вірусологія. Гаразд, дякую. Це була наша колега Олеся Варламова з Франції. Там розпочався перший етап послаблення карантину. Сьогодні ми хочемо запитати у наших глядачів, чи ви готові до чергового продовження карантину в Україні? Телефони для голосування ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. І я нагадую, ви також можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки теж безкоштовні. Отож, перед тим, як почати обговорення, приємно, я користуючись можливістю, хочу привітати свою маму Галину Яківну з днем народження. Я думаю, що вона зараз за столом, вона ревниво і чемно дивиться мої програми. Галстук я поправив, мама. Одним словом, щастя, здоров'я, і я дуже радий, що я син, тобто я маю маму. Бережіть, шануйте своїх батьків. І переходимо до такої, я би сказав, навіть позитивної, бо послаблення карантину – це ж не тільки, наприклад, і Франції. Але ми бачимо такий процес
лібералізації. Да, багатьох країнах, не лише у Франції, в нашій, наприклад, країні ми теж бачимо лібералізацію. Інша справа, що мені здається, що легше було війти в карантин, ніж зараз вийти з карантину. От мені, якщо навіть подивитись на окремі кроки влади, для прикладу, от ми з вами бачимо, да, оці там 5 хвиль. І далеко не всі з них... Всі ми чекали ті хвилі, так, і піку не було. Так, да, піку не було, але і більш того, сьогодні Офіс Президента оприлюднив інформацію, що у нас рівень смертності від коронавірусу 2,6%. Ну, тобто, насправді, це не такий високий рівень. Да? Тому, що, менше, ніж, звичайно, грипу. Да, тому що ми розуміємо, що насправді більшість, ну, більше, звісно, ніж от, кількість виявлених, реально захворівших, більша кількість. Тобто, виходить, що, скоріше за все, цей відсоток є ще меншим. Ну, тобто не 2,6, а я думаю, там близько в районі 1%. Але я от хотів сказати таку річ. От все ж таки, мені здається, що знаєте, якщо можна говорити про плюси ситуації з коронакризою, плюс це те, що у нас все ж таки влада усвідомила, що так звана медична реформа Уляни Супрун, треба її зупиняти. Я просто нагадаю, що президент, пам'ятаєте, коли він виступав і сказав, що у нас по суті тільки лікарі залишились. І тепер от є така чітка позиція з боку влади, що все ж таки оцей другий етап він скоріше все буде модернізований, переглянутий, і 50 тисяч лікарів не будуть звільнені. Да? Тому що навіть зараз у нас, помітьте, кожен п'ятий лікар – це є той, хто заражений. Да? І ця проблема, насправді, і це в Київській, Вінницькій, і в інших областях. І ця проблема має все ж таки конкретне ім'я і прізвище керівників медичних галузей. Ну, дехто каже, просто доступ лікаря до тестів. Ну, ви би були лікаром, ви теж в першу чергу би себе проаналізували, особливо, коли ви спілкувалися з хворим, чи ви не є заразні, чи ви не заражаєте інших пацієнтів. Але це група ризику, тобто це логічно. А, ну таки, і ми десь місяць тому назад багато чули про те, що все ж таки лікарі не до кінця були забезпечені засобами індивідуального заходу. Зараз ситуація краща є, але ми чули, Степанова, 300%, крім однієї області, ніде не заплатили. Який лікар буде згадувати про клятву Гіппократа, коли він реально наражається на те, що він може загинути? Але сьогодні загинули, наприклад, тут... медичний працівник в Косові. Моя дружина звідти з Косова, це з Франківська, з Прикарпаття. То видно від того, власне, що коли вона вже дізналася, що вона хвора, і вона замість того, щоб піти лікуватися, вона ще видно контактувала, і таким чином пікове навантаження було вірусу. І тут є інший цікавий нюанс. Все ж таки, згадайте, Верховна Рада приймала рішення про перерахування грошей. Тобто є питання, чому на місцевому рівні, знову таки, ще таке, що керівники відділень медичних галузей, обласних галузей, що там не спрацювало? От я думаю, що це одне з ключових питань. Чому ці 300% умовно, вони не дійшли безпосередньо до тих, до кого вони мали б дійти? Дякую, пане Юрію. Ваш опонент, власне, ну, візаві, скажімо так, власне, сказав про позитив типу влади. Але дехто вважає, що влада загралася в ті антикарантинні заходи і таким чином навіть зробила їх, ті карантинні заходи для того, щоб зробити певні антиконституційні вчинки, хоча б, бодай, навіть з тим, що не прийняли нормальний про надзвичайний стан і, відповідно, немає юридичної відповідальності за компенсацію, як в інших країнах цивілізованих. І те, що в ніч на 31 число 500 людей зібралися в одному приміщенні, порушення своїх же ж встановлених норм, проголосували за закон, який, ну, скажімо так, контроверсійний, викликає певне занепокоєння в суспільстві. Хоч казав Зеленський перед виборами, що він буцімто за народовладдя, радитись з народом має. От я більш того скажу, якраз оця статистика, про яку сьогодні оголосила влада, вона ще більше буде створювати, знаєте, таких розповідей про теорії змови. Чому? Тому що... Дійсно, дуже малий відсоток, плюс Білорусь, яку ми щойно з вами спостерігали, я маю на увазі, щойно спостерігали і парад, і взагалі антикарантинні заходи порівняно з нашими були шведська надзвичайно смішними. І шведська модель, ну, шведи нам від нас далеко, білоруси все ж таки поряд. Але дійсно, влада приймала рішення, і тоді у всього суспільства виникало запитання, чому депутат приймають якісь жорсткі заходи, самі їх не дотримуються. І слава Богу, що український народ був мудрий і не став ігнорувати ці рішення, власне, по карантину, а ми пройшли більш-менш спокійно, власне, цей період. Я от сьогодні розмовляв з одним лікарем з Вінниці, який перехворів, от, слава Богу, одужав від коронавірусу. Дійсно, там забезпечення надзвичайно слабке. Я навмисно їхав до вас
вас із ним розмовляв, що там ніхто не виплачує сьогодні тих коштів, яких обіцяє уряд. А вчора, будучи на ефірі з заступником голови, на іншому телеканалі з заступником голови обласної державної адміністрації Чернівецької області, він розповідав, що в середньому по якимсь формулам вони робили виплати. Так от в середньому з підвищенням лікарі в Чернівецькій області, в найскладнішій області України, медсестри отримали 7,5 тисяч гривень з цим підвищенням, а лікарі 11,5 тисяч гривень. Пане Юрій, прокоментуйте, будь ласка, доволі цинічно, як на мене, вислів пана Ляшка, натурала, ну, головного санітарного лікаря, стосовно того, що вони взяли з китайської моделі для психологічного тиску, власне, це формулювання і ввели це в обмежувальне правило, заборону відвідувати навіть тих намордниках, там парки, сквери, там, де теоретично вірусу має бути найменше. Я вам більше скажу, і при тому, що Ляшко, я маю на увазі головний санітарний лікар, на тлі от інших, значить, наших можновладців, які займаються сьогодні коронавірусом, виглядає більш-менш адекватно, але ця заява дійсно говорить лише про те, що з нами граються як з якимись кроликами підопитними, де нам говорять про одні речі, суспільству говорять про одні речі, насправді вони такими не є. А потім ми чекаємо, верніше, влада чекає, і президент Зеленський дуже завжди дивується, чому ж не сприймають від влади оці рішення, які приймаються. А в Руданського такий вірш, байка була, пам'ятаєте, коли хлопчик 4 рази підряд кричав «Вовк», а Вовка не було. А потім, коли вже став... Я вибачаюсь, нас... я зараз вам надам слово, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, студія. Будь ласка, сказати. О таком хуторі, як наш, таких хуторків на Україні багато. І от пенсіонерам, і інвалідам, як я, першої групи, невозможно поїхати в аптеку купити лікарства. Транспорта ведь не ходить. Не могли б організувати хоча б, влада могла б, як когда-то в советское время, автолавки аптечні. Да от так от раз в неділю привозити людям лікарства. А вопрос у мене по 9-му. Мне кажется, что у нас хотят отнять чувство победителя, потому что если народ будет иметь чувство победителя, им очень плохо управлять извне. А когда это чувство убрать от нас, вот тогда будет он управляемый, и легче будет им управлять. Поэтому никак нельзя 9 мая убирать из жизни нашей, это, как говорится, оторвать по-живому. Дякую. У нас тема 9 травня буде наступною. Зараз ми ще обговоримо, я бачу, вам і потім вам додати слово для рефлексування стосовно цього. Може ви, от, стосовно цинізму Ляшка? Ні, ну я дуже коротко все ж таки прокоментую. Я погоджуюсь абсолютно з нашим глядачем, що 9 травня – це справді свято перемоги, яке об'єднує Україну. Мені, до речі, дуже сподобалось, як той ж пан Анатолій Шрій сказав, що я не збираюся соромитись за це, тому що я відчуваю себе переможцем. Я думаю, всі ми маємо відчувати себе переможцями. Якщо повертатись до заяв пана Ляшка, ну, знов таки, справді, от, знаєте, тут ситуація в тому, що я, навіть коли були введені ці заходи, я був один з тих, хто в своєму Фейсбуці писав дуже багато, що, ну, який сенс було вводити заборони в парк. Тобто, хоч людина, яка хоч трошечки розуміється, як формується імунітет, да, як взагалі діє вірус, було зрозуміло з самого початку, що ці заходи, вони були абсолютно непотрібними. І, ну, навпаки, більше вони створювали суспільство таке певне напруження. А виявляється, для цього і вводилося? Да, і тепер ми отримали заяву пана Ляшка підтвердження, що виявляється саме для цього, для того, щоб підтримувати певний рівень напруженості в суспільстві, ці заходи і вводились. Ну, таке відкрите питання, чи це випадково Ляшко це сказав, чи, ну, знаєте, тому що насправді це грає не зовсім в плюс владі. Тому що тепер будь-які рішення, які влада говорить, що вони обов'язково потрібні, так далі, можна ставити під сумнів. Чи справді влада ці рішення формує для, тому що це, ну, є потреба, наукова обґрунтованість і так далі, чи це просто є спроба якимось чином впливати психологічно, маніпулювати нашими страхами або іншими емоціями. Тобто мені здається, що все ж таки оця історія нам в черговий раз показує, що карантинні заходи багато в чому. У нас просто, я це називаю, знаєте, мішалі були, все мішалі в місті. Зробили такий от... Коні-люди. Коні-люди, да. Да, тому що, по суті,
Трошки взяли з Ухані, тут з італійських заходів. Давайте ми це все змішаємо. Науково... А різницю в кусові кишені поставити? Да. Науково обґрунтованості, насправді, за великим рахунком було мізер в цих заходах. І тепер ми навіть бачимо, от чому, коли я говорив, що складніше війти було, точніше, легше було війти в карантин, ніж вийти з нього. Дивіться. При тому, що от... в Україні шикарна епідеміологічна школа. Насправді. Ой, ну, давайте не будемо якісь... за наших вірусологів. Вірусологи, виявляється, нам сказали, що виявляється то, що ми і так знали. Треба мити руки, треба наморднички і треба психати спірту. Руслане, я просто кажу, дивіться, але і тепер ми бачимо і вихід. Насправді у нас знову в черговий раз не продумується. Тому що от глядач нас дуже правильно сказав. А, з транспорт. Добре, відкрили частину непродовольчих магазинів. А громадський транспорт? Працівники. Як доїхати? От навіть в місті Києві. Метро зачинене, хоча немає жодної європейської країни, яка б закривала метро. І, до речі, зауважу, навіть в Італії. Є ургентні, тобто оперативні служби, є таке посвідчення, до речі, журналістам те, що видають, і в мене на каналі всіх, кожного журналіста є проїзд, без якого не зайдеш. Так. Але виходить так, що запрацювала інфраструктура, а хто має отоварювати? І тут ми бачимо ситуацію класової нерівності. Тому що виходить, що в уряді навіть не уявляють собі, що є люди без автомобілю. Що люди, виявляється, у нас користуються... Вони є відірвані від життя. Виявляється, у нас люди користуються громадським транспортом, да? Тобто не всі таке. Забезпечені. Гаразд, у нас є ще два телефонні дзвіночки, дайте, будь ласка, їх підряд за чергою. Доброго вечора, прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Здравствуйте, я із Генічка. Вас поздравляю з вашим маленьким сімейним праздником. Дякую. Всього доброго, вам знаєте, нова. Смотрите, я смотрела парад 9 мая в Мінську. Все были без масок, все были, ну, вовсю, в разгаре. Мне вот интересно, есть у вас сведения, не было ли там всплеска коронавируса после этого парада? Я вже тут не то, що став експертом, але стільки вірусологи наслухався, начитався. Я знаю, що, власне, вірус, коронавірус, взагалі і ковіди, вони всі 4-6 днів вони формуються в носоглотці і в горлі, а потім вже падають в легені нижче, там, де вже вплоть до некрозу. Тому 4-6 днів мусимо дізнатися. Я вважаю, ну, це таке, якщо вже запитання відповідати, зараз я надам гостю можливість, але... Якщо Лукашенко, який запрошував всіх на свій парад, виявиться, що він правий, тобто не буде піку, то виявляється Лукашенко мачо, а всі інші чмо. По-пацанськи. Так. Більше того, у Лукашенка цього року вибори. Йому необхідно демонструвати, що він дійсно є пацан, який ще здатний наступні роки керувати Білоруссю, продемонструвати своїм громадянам. Здоров'я, фізичне здоров'я. І, очевидно, я не знаю, чи віруючий Олександр Лукашенко, але зараз він молиться, щоб такої спишки не було. Знаєте, він колись себе називав православним атеїстом. Православний. Ну, я не знаю, як зараз, чи є у православних атеїстів молитви, але Лукашенко, очевидно, зараз молиться, щоб дійсно такої спишки не було. Дійсно, це для нього буде, є щоб дуже важливий, і я ж до того хотів підвести, що навряд чи ми до кінця цю інформацію матимемо, тим більше, що Лукашенко таку, знаєте, склав дулю і показав Кремль, провівши парад, а Москва не проводила. Вигнавши демонстративно російські ЗМІ. Звичайно. І я думаю, що і росіяни докладуть якихось певних зусиль для того, щоб продемонструвати, що в Білорусі після цього параду не все гаразд. Дякую, коротенько. Ви знаєте, я не думаю, що насправді він зможе приховати, якщо там будуть якісь такі нюанси. Але ми бачимо інший приклад Швеції. Так? Це країни, Швеція і Білорусь – це країни ковід-дисидентів. Вони нам показують, що можна інакше. І я думаю, що якраз дуже багато країн, які вводили карантинні жорсткі заходи, вони зараз хочуть, щоб цим країнам не вдалося. Тому що в такому разі... Типу зловтішають. Ну, абсолютно. Тому що якщо їм вони покажуть, що насправді смертність не дуже висока... Да, і немає економічних втрат. Да, немає економічних втрат. То тоді буде питання до керівництва тих країн, які вводили жорсткі заходи по всьому світу. Чим вони... Типу батько мачо. І я більш того, я насправді думаю, що, можливо, навіть в багатьох, скажімо так, електоральних демократіях навіть подальшому будуть створені спеціальні комісії для розслідування. Чому саме ці заходи були введені? Та ми взагалі будемо через півроку з того всього сміятися. Я нагадую, що триває наше опитування. Проміжні результати ви бачите на екрані. Активніше голосуйте. Для нас важлива ваша думка. У нас є ще телефонний дзвіночок. Будь ласка, хто ви, звідки ви? Алло. Так, слухаємо вас. Луцьк. Луцьк. Луцьк, добре. Будь ласка, я по поводу оплати лікарям за цим, що з коронавірусом там бореться.
і не вовремя їм виплатили гроші. А ви подивіться на їхні особняки, на їхні взятки. Я ходив на... Ну, це не зовсім правильно. Я, давайте таким не принижувати зараз. Я, ми розуміємо, що лікарі не живуть на заробітну плату, але зараз вони, знаєте, напереді. Це так, як на фронті перша лінія. Вони зараз найбільш вразливі. Краще, давайте от такі питання. Я би не хотів навіть, це, я розумію, це не запитання, це було як репліка. А ми йдемо далі. Посольство Сполучених Штатів Америки у Москві прокоментувало скандал навколо посту Білого Дому в Інстаграмі до 75-ї річниці перемоги. Відеозапис покладання президентом США Дональдом Трампом вінка до меморіалу Другої світової війни був супроводжений текстом. 8 травня 1945 року США і Великобританія здобули перемогу над нацистами. Це викликало обурення Міністерства закордонних справ Росії. У дипломатичному відомстві заявили: в американських чиновників не знайшлося хоробрості і бажання хоч півсловом віддати належне незаперечній ролі та колосальним несумірним жертвам, яких зазнали тоді Червона армія і радянський народ. Американські дипломати у відповідь нагадали про ряд нещодавних заяв найвищих американських осіб, яких роль СРСР у перемозі над нацизмом відзначається і підкреслюється. Власне, пане Юрію, тут ми розуміємо, ленд-ліз, ще відтоді йдуть такі ревнощі, що дійсно без ленд-лізу про ніяку перемогу би не могло йтися. Про особливості війни, яка проводила, скажімо, Сталін, і що він, як він розпоряджався своїми живою силою, і той самий Рузвельт чи Черчилль. Але, 8 травня, не згадати Росію, все ж таки росіян було чи не найбільше? Дивіться, давайте от говорити про 9 травня як річ політичну. Її політизували, і що цікаво, в останній час абсолютно усі. Росіяни її політизували, для американців, європейців зрозуміла теж позиція, а те, що там на якомусь вінку не написали, не згадали Росію, це одна історія. Вибачте, давайте відкриємо якісь там американські підручники з історії Другої світової війни, почитаємо там про роль Росії. Давайте почитаємо про роль США, Великобританії в підручниках російських. Але для мене отут питання дуже серйозне є в тому, що ми ж в останній час, маючи таке гарне, світле свято, свято, яке стосується кожного українця, кожного, хто живе в Україні, хто дотичний до України, з одного боку, ми повинні себе почувати і переможцями. Ми повинні своїм дітям передавати дуже важливу інформацію, що ми нація, яка не просто була дотичною, а була в авангарді боротьби з світовою проказою, яка називалась фашизмом. Це ми тому засновники Організації Об'єднаних Націй, тому що ми одна з небагатьох націй, яка в першому ряду воювала з фашизмом і понесла одні з найбільших втрат. І от, повертаючись знову ж до цієї політизації, хотів би зауважити, що Володимир Володимирович Путін зробив все для того, щоб сьогодні адекватні люди, знаєте, з таким холодом дивились на 9 травня. Чому? Тому що його перетворили із світлого, весняного свята перемоги, перетворюють в свято, офіційної пропаганди російської зброї. І це, дуже зачіпає. Дякую. Бачите, ваш візові, власне, сказав, що це, можливо, випадково на одному вінку, але він зачіпив цікаву тему. Є два лозунги: «Ніколи знову» і «Можемо повторити». Дивіться, я так хочу сказати. Мені здається, тут проблема, насправді, якщо говорити про ситуацію навколо 9 травня, вона полягає в тому, що розвинуті країни або країни-переможці, вони, як правило, не відмовляються від таких свят і таких перемог. Я, навпаки, бачив, наприклад, у тій же Франції проводили соцопитування, там було три хвилі в 45-му році, потім одна хвиля в 94-му році, і в 2004-му році було питання, яка країна, на думку французів, найбільше внесла внесок в перемогу у великій Другій вітчизняній війні, в Другій світовій війні, в Європі.
І в 45-му році більше ніж 50 чимось відсотків французів говорили, що це Радянський Союз, Сполучені Штати Америки там було 20 чимось, і там Британія ще була. А вже в 2004-му картина змінилась, тобто більше ніж 50% французів говорили, що це Сполучені Штати Америки. Про що це говорить? Сполучені Штати Америки, Голлівуд, вони хочуть і використовують різні засоби для пропаганди, що саме вони перемогли у Другій світовій війні, да? Що вони є країною переможців. Але це ще накладається на те, що деякі країни, на жаль, як і наша країна, руками деяких політиків відмовляються від перемоги. От я вважаю, що про це теж треба говорити. Чекайте, дивіться, на державному рівні, скажіть мені, це відмовлено від святкування 9 травня? Якщо я погоджуюсь з вами, ідіоти-опортуністи в Україні, ідіоти-опортуністи, які хочуть відмовлятись від чогось, на жаль, то люди їм дають але Порошенко оцю оцінку. Він вибрав або-або. Порошенко був або-або. Покажіть мені, в чому. А зараз, слава Богу, Зеленський сказав, і 8, і 9. Дивіться, була спроба змістити акцент на те, що це день пам'яті, скорботи, примирення, але це все ж таки день перемоги. Коли Франція, от можна закінчу? Коли Франція святкує 8 травня, вони святкують як день перемоги. Я, до речі, слідкував за французьким президентом, він у Твіттері почав свою фразу з такої цитати, що перемога, день перемоги. Ну, британці, ми бачили, робили так само і американці. Мені здається, наша проблема полягає в тому, що ми занадто дивимося, знаєте, так на Росію, а що там Росія робить з цим святом? Тобто Росія робить те, що вони там роблять, так роблять. Але я не думаю, що ми маємо на це зважати і нівелювати День перемоги 9 травня. Говорити, що зараз в нашій країні це тому, пропагандистські нас, моменти. Дивіться, пропагандистські моменти. Ну, від часового поясу, якщо вже так да, але мені здається, не треба дивитись на Росію і сказати, от якщо вони святкують 9 травня, і так вони надають мілітарного акценту, то ми маємо відмовитись від 9 травня. Це неправильна позиція. По-перше, ми не маємо дивитись виключно на Росію. Дуже так? Коротко. Я з вами погоджуюсь, знаєте, в чому? В тому, що дійсно нам не треба, нам дійсно треба дивитися і на Росію, і на Англію, і на Німеччину, і на Сполучені Штати Америки, але в Україні робити своє. Так. І дійсно не відмовлятись від того, щоб пишати свято. Але задайте інші нюанси. Коли у нас Київрада, задайте, приймало було рішення про вшанування частини неонацистських, нацистів, які там Самчук і так далі. Колаборант, да? І позиції Інституту національної пам'яті я не бачив її. Тобто, наскільки я пам'ятаю, Андрій Портнов подавав суд на Київраду, і було зрештою відмінено це рішення. Але я не бачив офіційної позиції, ще прикрасно, Інститут національної пам'яті з новим керівництвом Інституту національної пам'яті, яке мало відреагувати одразу на такі речі. Гаразд, я вам скажу особисто те, що зі мною відбулося. Я 9 травня щороку ходжу в статусі, крім того, як журналіста. І отут же в Києві, я вже після тюрми третій рік, 3-9 травня я ходжу, і 8-го, і 9-го знімаю. І в мене завжди були проблеми з цими хлопцями з С-14, ті всі правий сектор, всякі ті глупості, так звані активісти. Хоч не знати, за що вони живуть і за що вони годують свої сім'ї, якщо на роботу не ходять. Волонтери, як вони кажуть. Але фішка в чому, що цього року, зараз демонструють відео, особисто моє відео, це, типу, можна сказати, ексклюзив, коли, от ви зверніть увагу, бачите, обшуковують поліцейські, активістів С-14, бачите, у нього на барсетці пише так. Січ, типу С-14, оце ніж, балончики, бачите, С-14 пише. Вони його обшуковують, вилучають ті заборонені предмети, ймовірно, для провокацій вони планувалися. І найцікавіше, що там були поряд ті ж хлопці, які узаконили себе С-14, які узаконили себе в муніципальній варті. А вони нічого не могли зробити, бачите? Їхніх, так би мовити, побратимів шмонають. Ні, так це, до речі, показник того, і що дуже добре, що їх задіяли. Я радий, бо тому що вони вічно там кефіром обливалися. Руслане, це показник того, що все ж таки при Володимирі Зеленській, погодьтесь, певна зміна парадигми відбувається. Більшої нормалізації відношення, тобто правоохоронні органи починають більшою мірою орієнтуватись на норми закону, а не на якісь політичні маніпуляції, забаганки. Ми, як в Україні мали, так і досі маємо на 9 травня, замість того, щоб піти на могили наших чому дідів. Чому на могилу обов'язково? Почекай, це свято майбутнього. Тому на могилу? Тому що мій дід загинув у війні. Ну, у мене дід у своєму майбутньому.
Чекайте, хто куди хоче, нехай сходить. Я хочу сходити на могилу свого діда, який загинув під час війни і воював за наше з вами життя. А хтось хоче сходити до пам'ятника, занести квіти і заспівати стоп-стоп-стоп. Але це все є політизація. І оці хлопці, які займаються провокацією, для мене тут знак дорівнює стоїть між С-14 і поліцією. Ви говорите про те, що вони сьогодні... Є велика вони всі відомі. Дивіться, вони всі відомі ще з до 14-го року. Ті, що на мене нападали, ті, що плювалися на мене. Там Сергій Бондар, такий був заступник муніципальної варти. Всі ці люди є на списку в поліції. Вони виходять зі зброєю, вони виходять з балончиками, вони виходять з ножами. Про них всі знають. І чомусь їх показують тільки в один день, 9 травня. Можна? Коли вони створюють із святкування, створюють картинку, що в Україні, ледні державна політика проводиться на знищення 9 травня. Можна я дуже коротко скажу? Тут, мені здається, дуже важливий нюанс, якщо говорити все ж таки про 9 травня, це все ж таки не просто є перемога. Це, згадайте, однієї країни над іншою країною. Це була перемога над людиноненависницькою ідеологією, да, яка проголошувала знищення українців, євреїв, циган і інших народів. Тобто це ми святку, коли ми говоримо про 9 травня, все ж таки не треба це перетворювати виключно в перемогу однієї країни або іншої країни. Це перемога над ідеологією, над політикою. Пане Олексій, тому це свято майбутнього, все ж таки. Якщо не, власне, давайте я скажу, якщо неонацисти далі існують в сучасній Україні, то виходить, що і далі треба перемогу докінчувати. Неонацисти існують в усіх країнах. Назвіть мені, яких країн їх немає. Але в нас вони мають державну підтримку. З яку? Від кого? Скажіть, С-14, яких ви зараз називаєте неонацистами? Муніципальна варта фінансується Кличком? Національний корпус. Від кого він має підтримку? Відкривайте, ви вірте, для цього що у нас є правоохоронна система. У нас є наступна тема, яка теж стосується того боротьби з нацизмом уже на сучасному етапі і розкошування певних політичних сил, які, власне, пропагують в народі ксенофобію і ненависть до інших нас рацій і віросповідань. Гаразд, у нас є наступна тема. Поліція Івано-Франківської області затребувала в єврейської громади міста Коломия список її членів з адресами, мобільними телефонами, а також список студентів єврейської національності, які навчаються у вузах міста. Запит надійшов від департаменту стратегічних розслідувань обласної поліції, який, зокрема, займається, цитую, боротьбою з транснаціональними і етнічними організованими групами і злочинними організаціями. Втім, персональна інформація може бути надана тільки в рамках кримінальних справ, про які у зверненні не йшлося. А ще раніше мер Івано-Франківська Руслан Марцинків доручив правоохоронцям насильно вивезти людей ромської національності з Івано-Франківська у Закарпатську область. Виконати це розпорядження мера поліція змогла лише частково, бо 12 ромів, сім'ї з дітьми, відмовилися їхати з багатого на оті всі пожертвування жебракуванням Івано-Франківська. Зараз з нами на скайп-зв'язку директор Українського єврейського центру Едуард Долінський. Доброго вечора, пане Едуарде. Розкажіть, яка ситуація зараз у місті Коломиї? Чим викликаний інтерес правоохоронців до місцевої єврейської громади, якщо вона там ще дійсно є? Вообще в Івано-Франковской области была, наверное, самое крупное еврейское население до Второй мировой войны. Оно все было уничтожено. 99% евреев было уничтожено во время Холокоста. И сейчас в Ивано-Франковской области существуют только две общины. Одна в Ивано-Франковске само и в Коломыи другая. В Коломыи это вообще люди, которые там давно живут. Это в основном там небольшая община, состоящая из пожилых людей. И вот представьте себе их удивление, когда они получают такое письмо с требованием предоставить список всех этих членов, которые там давно всем известны. Причем на основании того, что это якобы какая-то транснациональная бандитская группировка. Выдать какие-то списки, как будто все, как будто, понимаете, люди, пережившие Холокост, как будто это все повторяется опять то, что было уже, например, в 41-м году, когда евреи в Коломыи действительно уже так же переписывали. Тогда была вспомогательная полиция, нацисты,
которые, значит, подготовили списки, всех переписали, а потом по этим спискам всех и уничтожили. Дякую, пане Едуарде. Втім, що я, моя родина родом з Коломиї, я, ви знаєте, з Прикарпаття, і я більше вам підтверджую, що місто Коломиї і Косів мали найвищий на Галичині відсоток єврейського населення до 39-го року. Понад 75% мешканців міст, цих міст, що я сказав, були євреями. Але це вже не перший скандальний випадок з цим, якраз, ну, назвемо так, певним розпалюванням етнічної ворожнечі. Чому, на вашу думку, взагалі виникають подібні ситуації, коли українці показали, що вони навіть на побутовому рівні не є антисемітами, коли, ви знаєте, був водночас такий етап в нас, коли і прем'єр-міністр, і президент були євреями, маю на увазі єврейської національності, і не приховували цього. Може це якось особисто пов'язано з позицією місцевої влади? Ну, власти, например, как вы уже говорили о том, как мэр, значит, Ивано-Франковска пытался выслать, например, ромов, это, конечно, яркий пример ксенофобии. Но в отношении полиции я должен сказать, что это такая гремучая смесь необразованности, предрассудков, антисемитизма, недостатка тренингов, которые должны были бы проводиться с составом полиции. Потому что, если вы посмотрите, большинство наших обращений к национальной полиции вообще по конкретным антисемитским случаям, они отказывают в возбуждении уголовных дел, потому что, говорят, нет состава преступления. Хотя при желании, вы знаете, так можно и так это все повернуть. Но мы встречаемся в основном с отказами по таким. В последнее время, должен отметить, начались подвижки. Например, вот в Херсоне на днях были задержаны двое молодых людей, неонацистов, которые пытались поджечь синагогу 20 апреля в день рождения Гитлера. Но, например, в Ивано-Франковской области мы там о таком не слышим. Наоборот, в Ивано-Франковской области цветет и пахнет героизация нацистских кабалантов и массовых убийц. Весь Ивано-Франковск увешан мемориальными досками и памятниками украинским полицаям, которые сотрудничали с нацистами, участвовали в убийстве всех этих евреев, нескольких сотен тысяч в Ивано-Франковской области. Гаразд. Пане Едуарде, ну, ви розумієте, що якщо перейменовували вулиці, коли вони, це все було на вимогу місцевих депутатів. Ну, і такі особливості, ви знаєте, в нас на Галичині. В нас трохи складніша історія, бо до 39-го року це була Польща. І мушу вам, я теж цікавився цією темою, мушу вам сказати, що практично не було навіть на побутовому рівні конфліктів з єврейською громадою у містах Західної України по всій Галичині. І ми мирно співіснували багато століть поряд. Я дякую вам за розмову. З нами був директор Українсько-єврейського центру Едуард Долінський. Зараз буквально по одній хвилині на обговорення, бо це дійсно дратівлива тема. Ще хочу сказати, що все ж таки нагадати, сам мер Марцинки, я особисто знаю, доволі адекватний мер. Хоч він від свободи, яка прийшла на такій дешевій ксенофобії, так? Навіть не на націоналізм, а на нацизм, бо націоналізм – це любов до свого. А нацизм, відповідно, це ненависть до чужого, який... От так, ваш по хвилині. Чи це є тривожний дзвіночок, чи це все ж таки, можливо, якийсь такий нехарактерний штрих? Я думаю, що питання національні, вони завжди є тривожними дзвіночками. До таких питань треба ставитися дуже уважно, про них треба говорити, піднімати в засобах масової інформації хвилі, розповідати, що такі взагалі ситуації бувають. Але загалом я можу сказати, що в Україні національного або антинаціонального якогось питання не існує. Не існує антиєврейського, антисемітського питання не на державному рівні, не на побутовому. Так, є у нас якісь там окремі випадки, де щось стається, але я думаю, що такі випадки є по всій країні. Ще до карантину ми відпочивали в Італії і були в невеличкому містечку, і йдемо, бачимо, БТР стоїть біля будови. І, ну, маленьке містечко, ніяких військових, нікого не бачили. Питаю, а чому БТР стоїть тут, от, посеред міста? Виявляється, синагога, охороняють. В Італії спокійні, як ми
ми вважаємо там демократичні і так далі країні, є свої нюанси, але я до чого веду? Що на якомусь побутовому рівні, що на якихось речах, знаєте, не державної політики, так, є якісь питання, але вони не є масовими, і я не думаю, що на сьогоднішній день вони є загрозливими. Ви знаєте, крім того випадку, який я навів з Гройсманом і з Зеленським, я його говорю просто, який знімає оті всі звинувачення, що буцімто українці такі махрові антисеміти, коли пан Рабінович, не ховаючи своєї національності, з таким яскраво характерним прізвищем, на президентських виборах, який там був рік, здається, 2014-му, один Рабінович набрав двічі більше, ніж Тягнибок і Ярош. Вони йшли тоді, як від націоналістичного флангу, крайні такі націоналісти. І тому я говорю, що часто це воно трошки... Але, з іншого боку, краще переб'ять, чим недоб'ять. Ваша, буквально, дивіться, вже тебе 30 секунд. Так, я поясню. Я думаю, що насправді це просто показник того, що, в принципі, наші громадяни, вони є достатньо толерантними. В принципі, у нас є багато в чому світська країна, багато забобонів у людей немає. Але ключовий нюанс в тому, щоб держава якраз тут підтримувала саме таку толерантність серед людей. І для цього є у нас спеціальні інституції. В тому числі, я вже згадав, Інститут національної пам'яті, який має активно пропагувати, мав би, так, отаку громадську ідентичність, так, космополітизм, розповідати, що ми країна багатьох народів, але, на жаль, інколи ми пам'ятаємо, що робив В'ятрович, і, на жаль, багато в чому ця політика, вона дякуємо. З боку Інституту. Я нагадую, триває наше опитування, проміжні результати ви бачите на екрані, долучається до голосування за кілька хвилин в наступній частині програми Prime Analytica. Буде цікаво, настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Дякую. Та політтехнолог Юрій Подорожний. Дякуємо їм за розмову. А ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.